Нормовен. Лекі з ніг. Здоров'я вен. Довгоочікуваний візит, наперед ніяк не анонсований, тобто фактично в такому раптовому режимі Орбан нагрянув, що називається, до Києва, але цей візит довго готували, його чекали. Про це і Офіс президента вчора заявляв, про те, що дуже багато було зроблено для того, аби Орбан до Києва таки доїхав. Неодноразово його запрошували до української столиці представники нашого уряду, ну і президент Зеленський особисто. І ось вчора це сталося. 2 липня відбувся візит після, фактично, 10-річної або й більше перерви лідера Угорщини до української столиці. Якраз бачимо кадри із прийняття Віктора Орбана уже безпосередньо в столиці України. Вже Орбан заявив під час такого публічного спілкування, короткого спілкування на камери, так, спільно з президентом Зеленським, про те, що він прибув до України практично відразу від початку головування Угорщини у Раді Європейського Союзу. Навіть сказав, що в першу добу головування, бо він близько півночі, ще до півночі перетнув український кордон, мовляв, що навіть 1 липня тільки Угорщина почала головувати в Європейському Союзі, він рушив до Києва, адже розуміє, що виклики, пов'язані з Україною і взаємостосунки України і Євросоюзу, зараз є ключовими для всіх, і для Угорщини в тому числі, і для всієї Європи. Ну і, звичайно, питання російської агресії залишається ключовим. Отже, Орбан прибув до України негайно, це такий візит для нього особливої важливості, як він підкреслював, і намагається він тепер краще зрозуміти, як допомогти українцям, українській державі у тій скрутній ситуації, в якій ми зараз опинилися. Зокрема, у межах цієї зустрічі за результатами, підсумками цих перемовин Зеленський та Орбан домовилися попрацювати над угодою про двосторонні відносини, створити таку угоду і укласти її зрештою. І ця угода має зняти певні двосторонні проблеми, конфліктні моменти у взаємостосунках між Будапештом і Києвом. Ну і, власне, входили в цю зустріч, в ці перемовини, в цю угоду, зокрема, і розмови, діалог стосовно прав угорськомовної меншини, так, на українському Закарпатті, і також ситуації з українськими громадянами в Угорщині. Тепер в зв'язку з війною наших громадян в Угорщині стало ще більше, і, зокрема, з боку Віктора Орбана пролунало запевнення, що угорський уряд профінансує і буде підтримувати розвиток україномовної освіти в Угорщині, що досі не звучало ніколи. Фактично, це таке нове історичне рішення, і ми сподіваємося, що воно буде втілене. Фактично, це така спроба дзеркально показати, що в Угорщині теж дбають про права різних меншин, народів, етнічних груп, і Україну при цьому не забувають. Так, от, мовляв, ви зверніть увагу на угорськомовних українців, так, у Закарпатті, а ми будемо з свого боку теж кроки робити стосовно підтримки мовних, культурних, освітніх прав українців в Угорщині. Про розвиток цієї програми побудови українських шкіл лідери країн говорили. Ну і крім того, звичайно, заяву Орбана стосовно паузи у бойових діях, стосовно якогось тимчасового перемир'я, на якому Орбан наполягає або пропонує його втілити, теж вчора було багато мови, але про це зараз поговоримо трохи згодом, бо це окрема велика тема. Зараз же послухаємо, що президент Зеленський говорив на прес-конференції, на брифінгу після зустрічі з угорським прем'єр-міністром, зокрема, згадував двосторонню угоду між обома державами і, зокрема, побудову української школи в Угорщині. Отже, пряма мова президента далі. Зокрема, обговорили відкриття української школи в Угорщині, першої такої школи. І пан прем'єр-міністр запевнив у підтримці цього проєкту. Дякую дуже, Вікторе. Загалом зміст нашого діалогу з усіх сьогоднішніх питань може стати основою для майбутнього двостороннього документу між нашими державами, документ, який буде регулювати всі наші взаємовідносини, який може бути заснований на дзеркальному підході до двосторонніх відносин між Україною та Угорщиною, який дозволить нашим народам користуватись усіма благами єдності в Європі. Ось так, бачимо, ніби така доволі канцелярська мова офіційних звітів, звернень, прес-релізів, але міститься інформація у цьому виступі президента про те, що дійсно готуємо ми таку рамкову двосторонню угоду
яка би була фактично планом дій розвитку взаємостосунків між Україною і Угорщиною. Досі цього не було. І знаємо, що загалом Угорщина доволі жорстко проводить свою зовнішню політику, намагається тиснути на всіх сусідів. Тут Україна не є винятковою. Якщо ми думаємо, що до нас, угорців, якесь особливе ставлення, то це не так. І з словаками, і з румунами, і з іншими сусідами в Угорщині виникали подібні, скажімо так, тертя. Ну і також, звичайно, основною тезою, яка пролунала за підсумками цієї зустрічі президента Зеленського і прем'єра Орбана, це була ідея стосовно перемир'я, зупинки вогню на фронті. Орбан, власне, цим свій виступ і завершив у Києві і заявив, що він запропонував президенту Зеленському обдумати таке рішення, оскільки дипломатія стосовно якраз вирішення російсько-українського конфлікту, війни, так, ця дипломатія працює, на думку Орбана, занадто повільно. Послухаємо теж пряму мову угорського прем'єра. Ми дуже високо цінимо усі ініціативи пана президента Зеленського заради досягнення миру. Я розповів панову президенту, що ці ініціативи потребують багато часу. Саме через правила міжнародної дипломатії вони дуже ускладнені. Я попросив пана президента подумати про те, чи не можна трошки інакше піти, зробити перерву, прервати вогонь і потім продовжити перемовини. Адже припинення вогню могло б забезпечити пришвидшення темпу цих перемовин. Ось так, припинення вогню може пришвидшити темпи перемовин і, відповідно, настання якогось миру чи досягнення якихось домовленостей між Україною і Росією. Так бачить ситуацію Віктор Орбан. Реакції президента Зеленського ми вчора не дізналися. Він проігнорував, в принципі, в публічному, принаймні, просторі так цю тезу, яка пролунала від угорського прем'єра. І не зрозуміло, як Зеленський взагалі цю ідею, пропозицію сприйняв у розмові із своїм візаві.